Вітаю вас на моєму каналі Розглядіваноців, телепередач психологічних оглядів від Оксани Гетьмана. Також моєї творчості. Зараз я вам розкажу, що ми побачили в останньому випуску постшоу проєкта Холостячка. Як вийти заміж життя після проекту? А ви мені напишіть, будь ласка, у коментарях за кого ви вболівали за Олександр чи за Олексія? І головне питання: ми дізнаємося, чи разом залишилися Олександр та Ксенія, але про це трохи згодом. Зараз про життя інших учасників. Ну, коли цей персонаж вийшов на сцену постшоу, я думала, буде нецікаво. Він мені подобався найменше. Ну, не то, що подобався, не то, що не подобався. Просто він мені був нудний, Ілья. Але коли я дізналася, що він створив тандем із Даною і вийшла Дана, і прочитала разом з ним поезію, він пише, до речі, еротичні, еротичну про він пише А вона еротичну поезію, як вони списалися, і як ця дана йому подобається, як між ними іскри, і це очевидно, це настільки було мило. Потім Ілья ще заспівав цю свою пісню Здравствуй Ксюша, Боже, настільки це смішно? Настільки це якось, якщо відверто, ржачно, а не серйозно, це ну це моя, моє враження вам, як це Ілля з його Здравствуй Ксюша? А ви мені скажіть, хто вам подобався більше Олексій чи Олександр? І чи залишились разом Ксенія і Саша, дізнайтесь у наступних відео. Жду від вас пальчики вверх і до нових зустрічей.